Так, ну що, вже ще одна хвилинка, там залишаються секундочки, будь ласка, будемо вже, 11:30 у нас на годиннику, починаємо з вами. Останній на сьогодні урок «Я досліджую світ». Шановні, будь ласка, пам'ятаємо, що ми вимикаємо звук, ми вимикаємо все, щоб нам не заважало. Будь ласка, ми починаємо працювати, переходимо до теми сьогоднішнього нашого уроку, будь ласка. Тема сьогоднішнього. Вимкніть, будь ласка, всі звук. Чи всі люди рівні і що таке справедливість? Сьогодні ми будемо з вами говорити на цю тему. Давайте з вами, перш ніж ми будемо працювати, по-перше, пригадаємо, дивлячись, як завжди у нас іде урок повторення, ми з вами починаємо працювати, і одразу у нас є таке питання. Яка за вікном пора року? Осінь. Скажіть, будь ласка, який місяць зараз року? Вересень, вересень. Вересень, жовтень. А яке сьогодні? Листопад. 15 вересня. Скажіть мені, будь ласка, яке сьогодні небо в нас? Ясне чи похмуре? Похмуре. Скажіть, будь ласка, чи були сьогодні опади у нас? Ні. Сьогодні ще ми опадів наших не спостерігали. Добре. А давайте зараз проговоримо і подумайте. Як ви розумієте слова «рівність», «справедливість»? От як ви розумієте, що це таке? Що таке рівність? Шановні, перестаньте, будь ласка, крутитися, вертіться і перестаньте шуміть. Просила, вимикайте звук, якщо ви крутитеся, вертитеся. Як ви розумієте слово рівність та справедливість? От як, ну, от ваші думки, будь ласка. Даша, мікрофон я тобі вимкнула. Справедливість – це коли ти ну, який це справ... чесно, там, наприклад, ти купив за свої деньги шоколадку і хочеш з другом поділитися. Це ж треба розділити шоколадку рівно, наприклад. Ну так, ну справедливість – це коли ми щось по-правильному робимо, так? Ну справедливо, ну правильно, наприклад, от купили там, поділилися, наприклад, а рівність? От ми з вами неодноразово говорили, ми усі різні, зате усі рівні. Ну, ну, це чому? Що то порівняти там? Допустимо, вирази, це рівняння. Ні, Максим, не треба про вирази говорити. Ми усі різні, зате ми усі рівні. От подивіться, ми кожен із вас, ну, особистість, правильно? Ми кожен з вас, комусь щось подобається, комусь не подобається, але ми цього не показуємо, правильно? Я скільки раз говорила, що потрібно підтримувати думку інших, якщо вона навіть тобі не подобається. Потрібно, ну, рівність, це коли ми одинакові один перед одним. І ніколи, знаєте, навіть в дружбі. Чому говорять, що в дружбі рівність – це дуже добре? Тому що коли в дружбі немає там, ага, а я там розумніший, я там такий-то, то, звичайно, дружби такої не буде, якщо ми ставимо себе за свого товариша вище. Ні, ми повинні бути одинаковими. І тому от у нас буде таке, як би кажучи, значення. Тому що кожна людина, дитина становить надзвичайну цінність не лише для своїх батьків, але і для свого світу. Крокуємо з вами далі. Тому що всі люди, от дивіться, в нас є невеличке таке пояснення. Всі люди у нас є рівними у своїх правах. Тобто кожен має свої права, і ми всі одинакові, так? У своїх правах, у своїх та можливостях, незалежно від віку, статі, національності. Ми на минулому році... Киті, у кого шумно? Вимкніть, будь ласка, всі звук. Ну, чи у кого може... Давайте, щоб я зараз не переходила, не вимикала презентацію і не шукала. Коли я найду, то тоді буде гірше. Я просто попрошу вийти з уроку. Ну, вимкніть, будь ласка. Ну, ви чуєте, що біля вас токає, хлопає щось? Ну, ви знущаєтеся.
Ми на минулому уроці з вами говорили на тему права та обов'язки. І ми з вами дізнавалися, що ми маємо права з самого дитинства, з народження. Так само і ми, люди, ми всі рівні, тому що ми маємо свої однакові, ми маємо всі права, ми маємо всі свої можливості, не залежачи від того, який у нас вік, яка національність. Коли ми з вами, ну, це підтримуємо і дотримуємося, то можна сказати, Максим, що ж таке справедливість? Це правильне, об'єктивне, неупереджене ставлення до когось або до чогось. Тобто, коли ми з вами, наприклад, справедливо відносимося, наприклад, як Даша навіть сказала, от я принесла, поділилася, от купила шоколадку, а біля мене ще троє подружок стоїть, чи там друзів, і я не сама її з'їла, а я поділилася. Це про, ну, ставлення об'єктивне, правильне до когось. Отже, найкраще, що людина має робити, це вона має бути. Максим, убери. Вона має бути справедливою. Давайте зараз відкриємо сторіночку підручника нашого 22-23. Нам пропонують зараз з вами прочитати наш параграф на сторіночці 22-23. На екранчик я його не виводжу, а читаємо ми з книжечки. Починає, будь ласка, читати Діма Березуцький. Будь ласка, чи всі люди рівні? Що таке справедливість, Діма? Починаємо на сторіночці 22 читати. На Філіп. Кожна дитина в самому низу, сторінка 22, по підручнику, будьте уважні. Кожна дитина становить надзвичайну цінність не лише для своїх батьків, а й для всього світу. Ріна далі продовжує. Ви знаєте, що всі ми різні, але рівні у своїх правах. Рівність у правах означає, що всі діти, незалежно від кольору шкіри, статі, походження, є рівними перед законом від народження. Далі, будь ласка, читай. Не спіши, не поспішай. Далі Глеб читає, будь ласка. Яна Сергіївна, що це за урок? Я досліджую світ. Да. Ну, швидше, будь ласка, Глебушка, ну треба, ти мікрофон, будь ласка, включи, якщо ти вже читаєш. Що за сторінка? Будь ласка, сторінка 22-23. Глебушка, читаємо далі. Спільною має бути... Що це книжка? Книжка. Я зараз уже почну ругатися. Один сидить, вибачте, вимкнув все, і сидить, грається, навіть книжку не відкрив. Другий заходить пізніше, задає мені незрозумілі запитання. Ну що це за новості такі? Що це за підготовка до уроку? Останній урок був. Ні, Коля, у нас по розкладу 4 урока. Я кажу, якщо в нас не буде останнього уроку. Ну що це за новості такі? Сидимо як на гульках. Ви думаєте, мені тут за екраном легко сидіть, вам все розказувати? Ти знайшов, Глеб, чи ні? Ну так тому, що треба одразу відкривати підручники. Слухати, що ми робимо. Кіра, вибачте, продовжуй, будь ласка. Мені це подобається, це ставлення. Спільною має бути взаємоповага між людьми, яка є запорукою успішності спільноти, щоб сприяти цьому, потрібно у ставленні між людьми уникати різного роду дискримінації. Отже, ми тільки що з вами прочитали, що всі ми різні, але рівні у своїх правах. Рівність означає це те, що ми незалежно від кольору шкіри, статі, походження є рівними перед законом від народження.
А спільним, так, спільною має звичайно бути взаємодія між людьми. Це найкраща запорука успішності. Якщо буде взаємодія, то буде і розуміння. А щоб сприяти цьому, потрібно у ставленні між людьми уникати різної дискримінації. Що ж це таке дискримінація, Максим? Прочитай, будь ласка. Це у нас є внизу в книжечці словничок, але я вивела його на екран. Дискримінація – порушення прав людини. Дискримінація – це порушення прав людини. Наприклад, якщо ми там насміхаємося, якщо ми там цькуємо людину, наприклад, за те, що в неї не такий колір шкіри, там, чи є різні випадки. Це є дискримінація. Це ми можемо порушувати права людини. Тому, щоб цього не було, краще дотримуватися всіх правил. Це слово з латинської мови означає розрізнення. Тобто будь-яку відмінність, обмеження або перевагу, що забезпечує або зменшує рівне здійснення прав. А що ж таке стать, будь ласка? Що ж таке стать? Коля, прочитай, будь ласка. Стать – це поділ організмів на самців і самиць у людей, на чоловіків і жінок. Тобто стать – це у тварин, це самка і самець, Артеміс, Лада, що у вас там відбувається. А у людей – це чоловік та жінка, хлопчик, дівчинка. Це ми зрозуміли. Це ми з вами зрозуміли. Добре, ми крокуємо з вами далі. І давайте з вами подумаємо над такими запитаннями. Поміркуйте, як би ви вчинили, якщо б хтось образив ваших близьких або друзів? Злата. Ну, як би ти вчинила, Свистун? Будь ласка, Злата, бабич допомагає. Златуня, подумай поки. Як би ти вчинила, як би ви вчинили, якби образили ваших близьких та друзів? Можна я? Будь ласка, Злата, бабич. Заступилась. Заступила. Хорошо, як саме б ти заступала? Кажи. Ці люди різні, вони не однакові. Правильно. І молодець, це що ти розумієш. І, наприклад, от якби, наприклад, там вдарили або там словесно образили твою подружку, як би ти заступилася? Ти б вчинила так само чи по-іншому якось? Ти підійшла, її б теж образила словесно? Чи ти підійшла і пояснила, що цього робити не можна? Пішла і пояснила би. Добре. Матвій, будь ласка. Я би відповів так же само, як вони обзивалися. А навіщо? Але ж дивися, якщо ми будемо відповідати так само таким людям, як і вони, то це у нас буде назрівати конфлікт. І конфлікт потім переросте у велику сварку. То навпаки, потрібно бути розумнішим. Не потрібно відповідати тій людині, яка, наприклад, вас ображає, так само, як вона. Не потрібно так відповідати. Потрібно зуміти їй донести словесно, що він не правий. А якщо ця людина вже не розуміє, то просто розвернутися і піти. А скажіть мені, будь ласка, чи змінилося б ваше рішення, якби образили незнайому вам людину? Дивіться, от коли ваших друзів ображають, я зрозуміла, що ви пішли за друзів горою, щоб ви побігли їм допомагати. Радіон, я не розумію, що ти 4 уроки робиш? Я не Сергіївна. Скажіть, будь ласка, а якби це була зовсім незнайома людина, от яке б уже було б ваше рішення? Наприклад, ви йдете, а ображає, там хтось стоїть і ображає, наприклад, хлопчик ображає хлопчика, там, ви його не знаєте. Як би ви на цю ситуацію відреагували? Можна я? Давай. Я? Да. Я би їх розсоєдинив і сказав би, що це неправильно, треба помиритися. Ага, хорошо. А якби там той, хто почав цей конфлікт, почав говорити, чому ти сюди лізеш, тебе ніхто не просить сюди лізти, як би ти це, на це відреагував? Я би сказав,
що це не треба так робити, треба завжди дружити. Правильно, молодці, ви правильно розумієте, але якби ви ще так само вчиняли, я б була б ще більш задоволена. Анна Сергіївна, так. А якщо б ці були два друга, я б, як завжди, ну, і у мене тут теж є два друга, які ссоряться, я б просто к одному і второму підійшов, дав по затильник і сказав, ну, миритесь тепер. Коля, давай без підзатильників. Треба вирішувати питання без рукоприкладства. Все, мої хороші, крокуємо з вами далі. Давайте зараз спробуємо продовжити наше речення. Нам пропонують з вами продовжити речення у схемці. Ця схемка є у вас у підручнику на сторіночці 24. Якщо вам зручно, ви можете відкрити підручник, якщо ні, дивитися на екранчик, у кого немає підручника. Ми належимо до різних спільнот. Подивіться, ми належимо до різних спільнот. Ми з вами говоримо, що ми усі різні, так? Тому ми що можемо разом? Ну, подивіться, ми належимо до різних спільнот, так? Ну, хтось грає в футбол, хтось, вибачте, є інвалідом, у когось є там авто, хтось, ну, учитель, хтось, ну, бачите, спільнота там дідусь, бабуся, родина. Але ми всі які? Що ми маємо робити? Ми повинні що робити? Ми всі люди. Ми всі, по-перше, люди, правильно. Ми всі одинакові. Ми повинні поважати, ставитися один до одного толерантно. Ми повинні один одному співпереживати, захищати, допомагати один одному, тому що це, звичайно, і показує нашу доброту, наше ставлення до оточуючого середовища і взагалі. Не дивитися на того, що він там в інвалідній колясці, я з ним товаришувати не буду. Пригадуйте, ми колись читали з вами оповіданнячко з літературного читання, що хлопчик, коли був інвалідом, пригадуйте, з ним не хотіли товаришувати, грати з ним у баскетбол, що там, я вже не пам'ятаю, тому що думали, що так, тому що думали, що вони його що? Вони йому зроблять боляче. Але хлопчик доказав, що навіть якщо він інвалідом у візку, то він може бути таким самим. Він може на рівних правах грати з тими хлопцями в баскетбол, як, ну, які здорові, і дай Бог, що все в них добре. Тому, звичайно, ми до різних спільнот належимо, але ми всі повинні поважати, співпереживати, захищати, допомагати та, звичайно, ставитися один до одного толерантно. Толерантно. Скажіть мені, будь ласка, оберіть свою відповідь. У вас запитують, чому ви розсердилися? Як ви дасте на це відповідь? Я запитую, от ви, наприклад, інколи сваритеся, пригадуйте ситуацію в класі. Ви інколи сваритеся, ображаєтесь один на одного. Як би ви відповіли? А, ну, тебе не повинно це хвилювати. Як правильно відповісти? Б, добре, що ти мене запитав, давай про це поговоримо. Я зосерджуся на тебе і тому не хочу з тобою про це говорити. Ну, дивіться, у вас, наприклад, виникла сварка з другом. І друг запитує, як потрібно відповісти, скажіть? Б, мені здається, що, звичайно, одразу потрібно вирішувати це питання, а не залишати його на потім, так? Потрібно одразу, там, я розсердилася, добре, що ти запитала, давай про це поговоримо, молодці. Ваш друг боїться стрибати на скакалці, що ви йому скажете? А, поглянь на мене, я не боюся. Коля, не викрикуй, будь ласка. Я не боюся йти, не бійся. Б, не бійся, я тобі допоможу. В, бо я вуз. Чого ти боїшся? Як потрібно правильно відповісти? Б, не бійся, я тобі допоможу. Правильно, мені теж здається, що правильно відповісти, не бійся, я тобі допоможу, навчитися скакати на скакалці. Подруга пропонує вийти в парк, а ви вважаєте, що краще слухати музику. Ви відповісте, а, я хочу слухати музику, не заважай мені. Б, іди в парк сама. В, послухаємо музику разом, а потім підемо в парк. Ве. Так, теж здається, що правильний варіант. Давай послухаємо спочатку музику, а потім підемо пограємося в парку. Тобто йде взаємодія, правильно? Ну, тобто тут правильно так і повинно бути. Вашому другові сумно, бо він отримав погану оцінку. Ви скажете, а, не можу повірити, що ти цього не зрозумів. Б, що з тобою, завдання були легкими. В, не хвилюйся, наступного разу ти зможеш поліпшити свою оцінку. Звичайно, потрібна допомога, потрібна підтримка, щоб, ну, друг чи подружка, щоб вони не роз, ну,
не засмучувалися і не складали руки, не говорили, ну, отримав погану оцінку, значить, так має бути. Скажіть мені, будь ласка, ну, от те, що ми далеко зараз один від одного, це таке, але коли ми були в класі, ну, так і зараз ми майже в класі, тільки в екрані, так? Чи однакову відповідальність несуть хлопчики та дівчатка за стосунки в нашому класі? Ну, дивіться, як, ну, от, таке питання. Чи однакову відповідальність несуть хлопчики та дівчатка? Ну, які стосунки, якими б ви назвали зараз стосунки в нашому класі? Ми можемо сказати, що ми один одного поважаємо, цінуємо, що ми скучили один за одним? Так. Можемо сказати так? Так. Ну, от якщо ми сумуємо за класом, за друзями, за однокласниками, то, значить, які стосунки в нашому класі? Добрі. Дружні, правильно? І, мені здається, і скажіть, а що сприяє ось цим хорошим стосункам? Навіть інколи, якщо ми можемо там, ви можете між собою посваритися, так, і ми з вами можемо посваритися, коли я вас не можу всадити, так? То, дивіться, то одразу, ну, що, ну, що сприяє хорошим стосункам в нашій атмосфері, в нашому класі? Те, що ми цінуємо один одного, те, що ми поважаємо один одного, те, що ми допомагаємо один одному, те, що ми можемо захистити один одного, і те, що ми до всіх ваших інтересів, ну, кожного свої інтереси, так, ми ставимося толерантно, ми відносимося один до одного з повагою, це саме головне. І тому ось ми вже 3 роки разом, і мені подобається, що ми така маленька, у кількості 32 чоловік родина, і я надіюсь, що надалі так все і буде, і онлайн-режим нам цього не зіпсує. Ми крокуємо з вами далі, і давайте подивимося на сторіночку 25 нашого підручника. Будь ласка, знайдіть текстик з підручнику. Рівність між людьми означає. Що ж вона, будь ласка, Єгор, означає? Читаємо. Всі знайшли? Рівність між людьми означає, сторіночка 25 підручника. Рівність між людьми означає, що інтереси і потреби, які як жінок, так і чоловіків, як дорослих, так і дітей, беруться однаково до уваги. Усі люди мають можливість виконувати одні ті самі завдання. Немає людини краще за іншу. Знати, Артем. Вибач, Єгор, читай. Мають рівні права свободі та обов'язки і є рівними перед законом. Добре, отже, що ми можемо сказати? Що рівність між людьми означає, що інтереси, потреби, так, вони, ну, як чоловіків, так жінок, так, хлопчиків, дівчаток, вони всі беруться до уваги. Всі мають можливість виконувати одні й ті самі завдання. Немає людини кращої за інші, всі ми одинакові. І тому ми маємо рівні права, свободи та обов'язки і є рівними, всі є рівними перед законом. Перегортаємо сторіночку, будь ласка, далі продовжує читати Матвій. Матвіюшка, зайчик, швидше чуть-чуть. І мікрофончик, будь ласка. Мікрофон. 24-та, да. 26-та сторіночка, 26-та. Розуміння одне одного, можливість бути
тим одне одним недопущення насильства є ознаками справедливих стосунків. Є розуміння одне одного, можливість правильно бути почутим одне одним. Непорушення насильства є ознаками справедливих стосунків. Що ж таке насильство? Давайте прочитаємо з вами. В нашому підручнику є визначення, я вивела його на екранчик. Будь ласка, Діма, прочитай. Це будь-які умисні дії однієї людини стосовно іншої, якщо ці дії порушують права й свободи людини, завдають їй фізичної, моральної чи психічної шкоди. Отже, дивіться, те, що я говорила і завжди говорю, що якщо ми, наприклад, ображаємо людину, так, ми порушуємо її права, ми завдаємо, якщо ми її б'ємо, якщо ми її, ну, морально, так, ображаємо словами, тобто ми можемо нанести їй ось таку шкоду, це називається насильство. За це, наприклад, людина може подати, написати, ну, подати на нас в суд, вибачте, за те, що ми над нею знущаємося, це називається булінгом, діти. Тому, звичайно, коли ми насміхаємося, наприклад, з іншої людини, або там цькуємо її, або ображаємо постійно її, такого робити не можна, не можна. Добре, із запропонованого переліку оберіть те, що забезпечує рівність між людьми. Щоб люди були однакові, рівність. Виявлення однакової поваги до думки кожного. Це ми можемо вибрати, що це забезпечує рівність між людьми? Я запитую. Ну, відноситься це до рівності між людьми? Відноситься. Відсутність переваг за ознакою статі? Відноситься. Отримування однакових оцінок у школі? Це не відноситься. Однакові умови для реалізації прав жінок і чоловіків? Це у нас з вами відноситься. Виявлення поваги до думки кожного, відсутність за ознакою статі і однакові умови реалізації. Це ми можемо відвести до переліку, які забезпечують рівність між людьми. Рівність між людьми. Що ж таке справедливість? Справедливість – це цінність, яка полягає в знанні, пов'язані з дотриманням прав людей. І цінність – це те, що особливо важливе для людини. Те, що важливе для людини. Наступне наше завданнячко. Назвіть слова антоніми до слова рівність і справедливість. Які антоніми ми можемо підібрати до слова рівність? Антонім – це протилежне слово за значенням. Будь ласка, який ми можемо підібрати антонім до слова рівність? Однакові. Ну, рівність. А антонім який? Добре, це буде добре. Ну, ми можемо сказати нерівність, але такого слова немає. Добре, це я вам дам на домашнє завдання на наступний урок, я обов'язково запитаю. Отже, до слова рівність і справедливість вам потрібно дібрати по антоніму. Ми переходимо з вами до роботи в нашому зошитку. Будь ласка, беремо свої зошитки. І відкриваємо їх, будь ласка, на сторіночці 12. На сторіночці 12. Сторіночка 12 по нашому зошиту. Будь ласка, тема, чи всі люди рівні, що таке справедливість? Перше. Перше, будь ласка, завданнячко. Відшукайте, обведи якомога більшу кількість слів, які стосуються цієї теми.
Будь ласка. Підказка. Перше слово. Мудрість. Шукаємо і закреслюємо. Коленька, ну що в смислі? Ну я все вивела на екран, я все пояснюю. Ну можна мене слухати? Я не вижу. Кого ти не видиш? У вас я вижу, а демонстрацію нет. Почему? Я не видно. Да. Так, я включусь, почекайте. Да, дружба. Дружба. Підождіть, я хочу перепідключитися. Як це? В одних показується презентація, в інших ні. Чому так? У мене теж не показує. Ну так, а чому ви мовчите, скажіть, будь ласка? Ну от, а чому ви мовчали, якщо у вас не показувала демонстрація екрану, скажіть? Не показувала. Мудрість. Далі. Право. Дружба. Обов'язок. Молодці, знаходите. Дивимося. Добро. Честь. Нагорода. Честь. Правильно. Справедливість. Правда. Нерівність. Совість. Честь. Право. Повага, дружба, дружба, обов'язок, ось трішечки рисочка, безпека, співчуття, ось закресліть всі ці слова. Плаво. Обов'язок. Обов'язок, правильно. Ось всі ці слова перед вами вже є, дивіться. Все. Богдан, ти працюєш в зошиті? Ну, для кого? Чи що? А де твій зошит? Я всі зошити всім видавала. Де зошит? Шукай, будь ласка, зошит в себе вдома. Мамі я видавала і зошити, і англійська, і ЄДС. Так, будь ласка. Закреслили ці слова? Ні. Отже, дивіться, ось ці слова, вони стосуються сьогоднішньої нашої теми. Що таке справедливість і чи всі люди в нас рівні? Тому що, якщо ми з вами будемо мудрими, мужніми, добрими, чесними, справедливими, совісними, так, якщо ми будемо поважати, дружити, будемо почувати себе в безпеці, співчувати, то, звичайно, і ми будемо між собою всі рівними і будемо один одного поважати. Добре, переходимо до завданнячка номер 2. Котики, в нас урок закінчиться через 10 хвилин. Ні, ну потім дознаходити, Киті, ну що ж це ні? Я і так дала 5 хвилин. Все, дивимося друге завданнячко. Вам нам потрібно зараз утворити хмару слів до слова. Я зараз не буду пояснювати, я просто дам завдання, ви будете його виконувати самостійно. Отже, дивіться, у нас є слово «справедливість». Нам потрібно до слова «справедливість» дібрати, утворити хмарку слів до слова «справедливість». Обирай слова з попереднього завдання та доповнюй власними. Тобто в хмаринках посередині вам потрібно буде написати, подивіться, слово «справедливість» і навкруги цього слова дібрати ті слова, які ми можемо віднести до справедливості. Що ми відносимо до справедливості? Це чесність, повагу, совість, мудрість, співчуття. Що ще? Правда. Правда. Що ще? Совість.
совість. Скажіть, будь ласка, ось це завдання ви виконаєте потім, коли я скину вам відео. Ми не будемо на ньому зупинятися. Це сильно довго, якщо ви зараз будете малювати хмарки, підписувати туди слова. А ми одразу переходимо до третього завданнячка, будь ласка. Третє завданнячко, друге доробите, я через 5 хвилин скину вам презентацію. Третє завданнячко, відшукай до кожного прислів'я тлумачення і з'єднай лініями. Є у нас такі прислів'я. Яка совість, така честь, як людей ставиться до нас? Яка честь, така й подяка, хто чисте сумління має, той спокійно спати лягає. І є такі пояснення, як ми до людей ставимося, так і люди до нас. Людина з чистим сумлінням не спить спокійно. Наскільки чесно ти поводишся з людьми, настільки вони тебе й поважають. Отже, давайте спробуємо підібрати до першого прислів'я тлумачення. Яка совість, така й честь. Як ми до людей ставимося, так і вони до нас. Ні, наскільки чесно ти поводишся з людьми, совість – це чесність і честь, настільки вони будуть поважати тебе. З'єднали, будь ласка. Яка честь, така і подяка. Як ми ставимося до людей, так і люди до нас. Так і люди до нас, правильно. Хто чисте сумління має, той спокійно спати лягає. Це людина з нечистим сумлінням не спить спокійно. Тобто, якщо людина щось, наприклад, зробила не так, то ця людина спати спокійно не буде, якщо у неї чисте, вона має сумління, якщо вона, ну, справедлива і їй дуже сором за те, що щось вона могла зробити не так. Добре, четверте завданнячко. Закінчи прислів'я та запиши відповідні слова з довідки. В довідки в нас є такі слова: викликав, забувай, почуєш, сміло. Отже, за правдиве діло стій сміло. Сміло, правильно записали в першому прислів'ї. Далі. Що крикнеш, те й почуєш. Почуєш, правильно. Я не пойму, кому там уже скучно на уроки. Кому скучно, можете вийти. Залишити наш урок. Справи роби, а за справедливість не роби. Не забувай. Не забувай. І останнє, не шукай правди, коли в собі її не випликав, не знайшов по-іншому. Якщо ти не знайшов собі правди, то не шукай у інших цю правду. Так, будь ласка, записуємо, доповнюємо наші прислів'я словами. І подивилися, будь ласка, на сторіночці 13 і вправа 5. Ви це завдання виконуєте самостійно, без моєї допомоги. Вам потрібно позначити фото одного з дітей та виконати завдання. Або це буде Марсель, або це буде Аніта. Ну, кого ви оберете? Уявіть, що дитина приїхала, ну, дивіться, Аніта і Марсель, ну, імена якісь такі цікавенькі, так, начебто це діти не з нашої країни. Ми уявляємо, що вони приїхали до нас в Україну вперше і будуть навчатися разом з нами в класі. Нам потрібно підготувати для них вітальну листівку. Тобто листівку, в якій ви можете написати все найкраще, що ви знаєте про наш клас і про нашу країну. Тобто ось у вас є рядочки, в яких ви цю листівку запишете, а на наступний урок, я не забуду, ми її з вами прочитаємо. Тобто п'яте завдання – це самостійне. Що ж, мої хороші, давайте зробимо висновок. Висновок, що справедливість і рівність між людьми в багатьох країнах світу – це вони визнані головними цінностями. Справедливими вважають людей, які дотримуються закону і відповідають добром на добро, а не справедливими тих, яких що роблять? Дочитуйте до кінця, а не справедливими тих, хто порушує права інших людей. Отже, це потрібно пам'ятати, це потрібно знати.
На цьому наш урок завершується. Ще раз. Ми працювали сьогодні зі сторінками підручником 22-27. Ви вдома ще раз детально, уважно читаєте це. І після того, як я скину відео, ви доробите вправу 2. Вам потрібно буде намалювати хмаринки і вписати слова. Воно все є, вам тільки це потрібно буде зробити. Ну і, звичайно, вправа 5. Вам потрібно буде самостійно це проробити. Дякую вам за увагу. На сьогодні у нас завершується.